Привіт! Мене звати Оля Харлан. Я двократна олімпійська чемпіонка. А це моя шабля, якою було завдано переможного удару в фінальному поєдинку на Олімпійських іграх в Парижі. Вона принесла нам золото. Але якщо ви думаєте, що на цьому її роль вичерпана, то ви помиляєтесь. Ця шабля ще послужить нашим захисникам. Серега, Притула, ти знаєш, що робити. Так, Олю, ми перетворимо твою шаблю на багато шабель, які збережуть життя нашим захисникам. 15 серпня о 19:00 ми проведемо онлайн-аукціон, на якому продамо шаблю найтитулованішої української спортсменки в історії Олімпійських ігор. За виручені з аукціону кошти ми придбаємо автоматизовані турелі «Шабля» для нашої піхоти. Зареєструватись для участі у аукціоні можна або за цим емейлом, або за цим номером телефону. Окрім цього, ми створюємо банку, на якій кожен з вас за донат від 200 гривень та кратно може стати учасником розіграшу прапора України з автографом Ольги Харлан. А той, хто зробить на банку найбільший донат, отримає опцію «Кава з Олею Харлан». Долучайтесь! Перетворимо шаблю чемпіонки на шаблі для піхоти.